Я в українських Карпатах. Тут біля гірської річки Чорний Черемош розкинулось маленьке село Топільче. Воно настільки маленьке, що живе тут всього 200 людей, нащадки стародавнього українського народу гуцулів. Я приїхав в гості до унікальної родини Романюків – Параски і Василя. Вони знатні на все Топільче і не тільки музики. Василь грає на дуді, а Параска володіє стародавньою технікою гуцульського співу. Давно то телефонів не було, інтернету не було, нічого не було, зв'язку ніякого не було. І для того, щоб хлопець до дівчини або дівчина до хлопця подала, що може би ми зустрілися, егокали. Заегокає дівчина, хлопець обізвався. Подружжя разом вже більше 45 років. Василь раніше працював лісником, а дружина і син, також Василь, допомагали батькові. Разом посадили декілька гектарів дерев, а тепер приймають удома туристів і частують їх гуцульським борщем. Доброго дня! Ви мене тут... Але у нас так се не вітають. А як? У нас вітаються, як ви дуженькі. Як ви дуженькі. О, як так, ви дуженькі як ви тоді. дуженькі. Як ви дуженькі. Ви маєте відповідати, добре, як ви дуженькі. Добре, як ви дуженькі. О, так. Ох, це непросто, непросто. У Параски тут, як на маленькій професійній кухні. Є шеф, і сьогодні це не я, а Параска. Тут тільки вона знає рецепт справжнього місцевого борщу. Є сушеф Людмила, сусідка і подруга, та її донька Юлія. Вона зам молодшого кухаря. А от я в ролі учня. А ми готуємо гуцульський борщ, О. бо мають бути гості. Так, тоді давайте готувати. І одразу берусь нарізати м'ясо. Гуцульський борщ готують на телятині та ще з двох видів – свіжої і бужениці. Це по-нашому буженина – запечене м'ясо з теляти з сіллю і перцем. Секрет гуцульського борщу в тому, кожна суміш має бути окремо зготовлена і окремо поставлена в піч. Зрозумів. І коли уносить там у печеці всі Так. страви спечуться, то тоді треба всі страви у один великий горщок сипати докупи і ще раз запікати півгодини. І потім їх класти в піч треба зверху зо 4 ложки оцеї гуслінки. Гуслянки. Чекайте. Гуслянка – це те, що я шукав вже останні 5 років. Можна скуштувати? З ваших рук? Будь ласка. Так. Перший раз в житті. Це традиційний гуцульський молочний продукт. Щось дуже схоже на йогурт. Щоб приготувати гуслянку, молоко доводять до кипіння, трохи остужують і ставлять в тепле місце на 12 годин. А потім замість сметани додають до борщу. Прибирайте від мене, бо я зараз все з'їм, і у вас не буде більше гуслянків. Зараз наймодніші штуки, це вони називаються ферментовані штуки. І кажуть, що в Україні такого нема, що в українській культурі нема. Але все є. Я певний, що якщо оцю гуслянку показати всьому світу, люди будуть в шоці. Отож, давайте будемо далі різати, можливо, буряк, чи ви так цілим кидаєте його? Ні, треба Давайте. різати. Давайте. Гуцульський борщ Параска готує з двох видів буряку – червоного і білого кормового. Червоний дасть насичений колір, а кормовий зробить наш борщ солодким. А без білого буряка борщ смачний не буде. Тут же є цукор. Ну, цукру можна давати в борщ, але то не буде такий добрий. Давайте поріжемо. Як? Ось так. Ага. Пробуйте. Дякую. Хорошо, А поняв. тепер отак. Це майстер-клас. А ви пам'ятаєте, як ви зварили перший свій борщ? Пам'ятаю. Я перший свій борщ зварила десь, може, у 8 років. У 8 років. Так, бабка мені сказала, як аби я варила, Угу. аби я се вчила. Та ви так уже мене хотіло варити. А у вас борщ вийшов тоді, так? Вийшов, бо бабка мені казала, як робити. Ага. Вона була вашою такою наставницею, так? Так, так, ми все вчилися. Бо, знаєте, кажу, що якщо коріння висхне, плодів не буде. Якщо ми не будемо
видроджувати своє коріння, аби давало плоди. Якщо ми не будемо це робити, то висхне все, нічого не буде. А можна вас за ці слова обійму? Тому що я вважаю, чесно, що без свого минулого немає майбутнього. Так. От, не так ви накришили. Це вже погано. О, не треба, не ругайте мене. Отак має бути, а це вже ні. Це вже в нас таке в борщ не кидають. Ну, можливо, один раз. Отак має бути, як оце. Оце, і ви бачите, мене пристидили. І знаєте, якщо би терли на терці Так. або на тих комбайнах, що труд, Так. все одно такий борщ смачний не буде. Мені здається, що насправді, коли ви відчуваєте продукти, ви передаєте свою енергію, свою любов до того продукту. І тому, якщо ви його нарізаєте, ви більше про нього думаєте, більше любите. Смачніше. Так, так. А я бачу, у вас тут хліб, це також з печі? Так, це спечий хліб. Хліб навчив нас дідо покійний, бо дідо у 15 років забрали до німців, та й там був бос Бавара, що пік хліб. То якщо що ж вони не довиконали ті процедури, що їм наказували, то 25 корбачів виписували. Корбачів? Так, корбачів, били діда там. Ага. Та й діду дуже добре вмів хліб пекти. Приїхав, вернувся на Україну сюди, оженився. З бабою прожили роки, що ми вже внуки були. Та я пам'ятаю, я маленька була, а баба спече хліб, а дідо ота, як ви, озьме в руки, так подивиться, розкроїть, так попахає, та й каже: "Пара, я тобі дам зараз 25 корбачів, хліб не витриманий, так як має бути." О, зрозумів, тут все опасно. Тим часом ми нарізали всі інгредієнти і можемо готувати. І все ми будемо варити. І все треба варити разом. Буряк, Так. оцей, Так. і моркву, лиш не кроїти. А як потім їсти? Це ж неможливо таке в рот собі засунути. Ні, я то можу, дивіться. Я люблю картоплю їсти, знаєте. А її треба потім вибирати і макогоном добре втовкти Його? на мілок, і на пюре таке. І потім знову виливати в борщ. А ще тут не додають томатну пасту і помідори до борщу. Раніше томатів в Україні не було, і перші борщі готували без них. Спочатку ставимо бурешку, але цілу її різати не треба. Потім білий буряк, потім червоний, потім має бути телятина, м'ясо і бужениця. Заливаємо водою і все. Накриваємо і у піч. Борщ має стояти цілу ніч у теплій печі і мліти. Тільки наступного дня на обід його подають до столу. Ось це я розумію, справжній вчорашній борщ. Ну що, нарешті можна скуштувати борщ, бо я на нього чекав півжиття. Можна мені хліб? Передайте. Давайте сматочок хліба з печі. І в горах, мабуть, коли наступає зима, то найкраще взяти такого густого борщу і поїсти. Я це можу лише... Та ще 100 грам випити до себе. Давайте піднімемо цей тост за те, що ваші традиції допомагають Україні ставати кращою і бути ось тією такою незвичайною країною в цілому світі. Тому що завдяки вам і завдяки саме ось цим речам ми можемо розуміти, хто ми є такі. Дуже дякую за вас. Наприклад, поєднати пісню, музику, мама, земля. Без цього нема продовження життя. Бо якщо не будуть продовжувані наші гуцульські традиції, гуцульська музика, то я рахую, що гуцулія пропаде. Її не буде.